Війна, що має значення для всього людства. Дві ядерні держави – Індія та Пакистан – на межі масштабного зіткнення. На кордоні між ними дуже гаряче. Від терактів до артилерійських обстрілів та авіаційних боїв. Але стратегічних арсеналів цих двох держав може вистачити, аби знищити життя на планеті. Чому спалахнув конфлікт? Віта Кушмірук розповість. Індія та Пакистан на порозі війни. Такими заголовками уже понад два тижні рясніють світові ЗМІ. Усе через перестрілки та авіаудари на території Кашміру, який розділений між двома країнами. Конфлікт уже 70 років у замороженому стані та періодично поновлюється. Цього разу вже вп'яте. Порожні будинки та дим від пострілів. У перші дні березня Кашмір виглядає ось так. Люди по обидві сторони кордону тікали зі своїх домівок. Школи зачинені, залізничне сполучення перерване. Щонайменше 11 мирних жителів загинули. Люди дуже налякані. Вони не знають, скільки ця стрілянина триватиме. Індійські урядовці мають зрозуміти, поки вони сидять у Делі, люди на кордоні страждають. Тут був дуже щільний вогонь. Останні 3-4 дні Індія нас часто обстрілює. Наші діти хворіють через стрес. Ми були у небезпеці, могли померти від страху чи голоду. Тому ми втекли. Та куди нам йти в горах? Конфлікт між Індією та Пакистаном почав набирати обертів у середині лютого, коли в індійській частині Кашміру замінований автомобіль протаранив автобус із військовими. Тоді загинули 45 людей. Відповідальність на себе взяло угруповання «Джаїш-е-Мухаммад», яке базується у Пакистані. Індія одразу ж звинуватила сусідню країну у переховуванні терористів. Я хочу сказати терористам та їхнім покровителям, що вони зробили величезну помилку і заплатять за це. Ми ніколи не були на боці вбивць чи жорстокості, ні раніше, ні сьогодні. Ми не дозволимо терористам використовувати нашу землю. Це наша чітка політика. Якщо Індія має хоча б якийсь доказ нашого втручання, то нехай їх надасть. Та попри всі заяви Пакистану, помста не забарилася. Спочатку Індія забрала торговельні привілеї і підвищила мито на ввезення товарів на 200%. Десятки вантажівок зупинилися на кордоні. Ринки закрили із міркувань безпеки. Тут же лінія контролю. Ми не знаємо, коли може початися новий обстріл. Після торговельного удару Індія завдала вогневий і першою обстріляла пакистанські території Кашміру. У Нью-Делі заявили, хотіли знешкодити терористів і назвали операцію дуже успішною. Та супутникові знімки показують, територія після обстрілу залишилася майже неушкодженою. Тут нікого не вбили, це все брехня, це просто вигадана пропаганда індійського прем'єра. Менше ніж за 24 години Пакистан відкрив вогонь у відповідь і збив два індійські військові літаки. Пілота одного із них пакистанці взяли у полон. Це ще більше загострило ситуацію. Країни закрили повітряний простір. За кілька днів Пакистан відпустив пілота, щоб налагодити мир із Індією. Та цього не сталося. Перестрілки тривають. Достовірної інформації про кількість жертв немає. Повітряні сили не рахують жертв. Ми рахуємо лише цілі, по яких маємо вдарити. Ми не можемо сказати, скільки людей загинуло. Це залежить від того, скільки людей там взагалі було. Але три дні тому конфлікт пішов на спад. Люди повернулися до домівок, школи відкрили, торгівлю відновили. Та невідомо, скільки триватиме перемир'я. Пакистан перехопив біля своїх територіальних вод індійську субмарину. А напередодні в індійському Кашмірі влаштували черговий теракт. На зупинці, де було багато людей, підклали бомбу. Загинула одна людина. Чи залишиться Індія без відповіді? Ситуація в Кашмірі тримає в тонусі весь світ, бо Індія та Пакистан – ядерні держави, які договору про нерозповсюдження ядерної зброї не підписували. А відтак, головне, аби локальний конфлікт не перетворився на світову проблему. Віталія Кушмурук, подробиці тижня, телеканал «Інтер».